Отже, ми продовжуємо нашу програму про тиждень, фактично телемарафон, присвячений Толоці, яка відбудеться 8 квітня. Я зараз буду говорити з тими людьми, які за власні ініціативи брали участь у прибиранні території, яка знаходиться за межами нашого міста. Отже, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте знайомитися. Як вас звуть? Валерій. А тебе як звуть? Данило. Угу. Я так розумію, що ви приєдналися до акції, яка була оголошена ще от минулого і позаминулого тижня. Да. А як ви про це дізналися? Моя мама зайшла у соцсеті. Кажи російською, будь ласка, кажи російською. Моя мама ВКонтакте прочитала об'явлення на доске, поэтому і ми вирішили позвати з собою дедушку і как бы помочь чуть-чуть городу поубирати, зробити його чистим. Угу. А ну ти знав, що це буде за територією міста? Що там, ну, такі, там треба по кущах ходити, вибирати. Я даже не догадывался, но я быстро ознакомился с этой территорией, и мне уже стало легко. Угу. А ты своих друзей не кликав на цей захід? Игорь был. И я позвал с собой Игоря и его маму. Они тоже активно присоединились к нам и тоже помогали городу. Угу. Скажіть, будь ласка, от ви коли вийшли на ту територію, що ви побачили, які ваші були враження від того, що ви побачили? То, що, як кажуть, що не ті, що там, де вбирають, а там, де не сорять. Ну, там мусора було. Перший день, коли ми забрали, десь мішків 20 ми назбирали. 80. Ну, це 80. Тільки на цьому участку. Да, від 33 до того саме. І там такі кучі були. І за першу толоку ми так і не встигли все обрати. Прийшлося ще раз виходить і ще раз вийдемо, будемо допомагати городу, щоб чище було. Хотів би к нашим обратитися людям, щоб не вибрасували мусор. Це ж наш город, для нас це все дорожки роблять, убирають все, у дворники убирають, і ми повинні їм допомагати, звісно. Ну, оця територія, там, де відбувалося прибирання, там в основному відпочивають, особливо в той період, коли тепло стає. От зараз на Пасху якраз саме те. Да. Ну, от прийдуть, мусор вимкнуть і підуть додому. Кульочок із собою забрати, викинуть в альфатер. А якщо будуть, так альфатерів немає поблизу. А по дорозі є. А якщо там, наприклад, встановлять, як ви вважаєте, якщо встановлять ці альфатери на тій території, чи допоможе це все ж таки якось систематизувати це сміття, щоб не розкидали так, ну, просто? Я думаю, що да. Тому що, коли людина побачить, що там альфатер стоїть, вона не кине тут кульок, а все туди викине його. Було б добре, тому що зараз майовки почнуться і буде много там народу, всі ж туди ходять. Угу. І було б добре, щоб поставили пару мусорних ящиків, щоб поставили, і вже було б краще. Угу. А так, будемо вбирати. Ну, взагалі, от скажи, тобі наскільки, тобі сподобалося чи не сподобалося, таке, знаєш, питання не зовсім коректне. Ну, взагалі, як ти відреагував на те, що ти побачив, і чи не було у тебе бажання не прибирати тут? Нет, такого желания, конечно же, не было. Хотелось убрать свой город, сделать его тише, чтобы люди, конечно же, обращались к тем, кто выбрасывает мусор. Обращаюсь к тем, пожалуйста, не выбрасывайте. Люди стараются. И если хотите исправить свою вину, тоже приходите. Это тоже хорошее предложение. Скажи, а ты перчатки одевал, когда убирал? Конечно. Там же разные бактерии. Нужно надеть перчатки, чтобы убирать все. Мой дедушка сделал пики. Ага, это специальные прилады, так? Да, это палочка, чтобы
не наклоняться за каждой, чтобы быстрее было. И быстрее намного, это уже на вторую толоку. А на первую толоку, и быстрее пришла работа. Угу. И, ну, такая возможность была, забыл. Перчатки тоже привез. Ну, потому что не всем хватало перший раз. А там були і небезпечні знахідки, наскільки я знаю, так? Якісь так, шприці були. Були. Ну, тобто... не дуже багато, ну було. Їх отдельно там скло в один мішок, там пластмасу в другий мішок, мусор в третій мішок, ну, по-разному було. Були шприці. Ну, а не страшно було брати з собою онука на такий захід, там, де ну, така небезпечна можуть бути якісь знахідки? Провели інструктаж. Угу. А що тобі розповіли? Мені сказали, що не можна брати шприці, стекло розбите. Якщо ти побачив щось, взрослому говори, щоб взрослий пішов. І якщо бачиш якісь там таблетки або ще щось, то теж не бери. Угу. Це хто проводив інструктаж, вони все об'яснили. І були ще менші, ніж Даніил. И взрослые были. Если что, звали взрослого, те собирали. Где стекло битое, там им тоже не разрешали брать стекло. А так, все прошло без травм, без всяких. Все хорошо было. Все продумано, просчитано. Молодцы. Те, кто организовали, они для города много сделали. Хотя там даже, по-моему, один парень был, который не южанин. А вот он. За Южный больше всех старался. Вот таких людей приятно с такими работать. И будем, и в следующий раз пойдем, будет еще сходим. Будем брать город, чтобы был чище. Угу. Ти вже другий раз так пішов, два рази був на такому глобальному прибиранні. А раніше ти ходив на такі заходи чи ні? Ні, я пішов перший раз. И я думала, там все будет, я не пойду, там все будет грязно. А потом, когда я уже, ну, ознакомился с территорией, понял, как это, собрать мусор, там уже стало весело убирать. Весело? Ничего себе. А потом еще чаем напоили. Ага. А скажи, а ты сам как себя поводишь? Ти коли по вулиці йдеш, ти собі дозволяєш викинути там якусь папірець? Ні, тому що я сам убрав це все, і я зрозумів, що так не можна робити. І до цього ти не вибрасував. Так, не вибрасував. А ви як вважаєте, наскільки взагалі, от ще з радянських часів таке повелося, що до якихось таких прибирань долучали, як правило, школярів. Тобто школярі забезпечували масовку, і вони виходили на там, висадку дерев і прибирання територій. Ну, і, так. І я коли була в школі, я теж ходила на такі заходи, суботники. То от ви як вважаєте, наскільки це корисно ходити і наскільки це допомагає, ну, чи можна це назвати якимось виховним процесом? Ну, во-первых, людей сплачує. Некоторых не видел там месяц-два, десь раз встретились. Во-вторых, город уберем. Это нужно. И нужно, чтобы людей побольше выходило. Вот мы первый раз там пришли, нас было человек 20. Потом с балконом там посмотрели и начали там подходить. И оно как-то людей сплачивает. Это нужно. Я считаю, что очень даже не нужны такие мероприятия. Вон как в этом деревья сажали в Приморском парке. Тоже ж добровольно пошли, посадили. Город красивый. Это нужно. Даніил, скажи, будь ласка, а на цю суботу у вас в школі не обговорюється питання? Ну, ще не говорили про те, що потрібно буде там з класом прийти, поприбирати територію? Ні, нам поки ще не об'являли. Я не знаю, може будуть. Ну, а ти потім, якщо буде оголошено, ти підеш з однокласниками чи підеш разом з активістами? Як ти? Якщо буде можливість, пойду зі всіма. Ага, зрозуміло. Ну тобі сподобалося, так? Так. Те, що стосується інвентарю.
Наскільки ви самі його брали, цей інвентар, чи все ж таки хтось централізовано закупав? Ну, мішки давали, перчатки теж були. Ну, перше, було мало, у мене була можливість, я ще принес там 20 пар. Ну, я зробив спички, щоб збирати. Тоже у меня такая возможность была. И, кстати, все довольны были. Даже малые на шпагах дрались. За что немножко... Ну, вони пришлось... так, вони небезпечні. Там же там нет, цвях, так? Да, да, да. На... Ну, сделали им замечание, они прекратили это дело. Угу. Ну, а так очень удобно. Я думаю, что еще сделаю, потому что маловато там было их. Так что будем помогать городу. На першу толоку зібралося, мені здається, ну там близько 30 людей, так, а на другу ще більше прийшли. Так, да, було більше. І з самого початку було більше, і потім ще підходили. Угу. І, так, стараю, там хто близько бачить з балкона, і то і дітей много було, дуже багато дітей було. Угу. А дача у вас є? Нема. Нема. Такого щастя не хочу. Зрозуміло. Просто зараз якраз такий період часу, коли субота, неділя і багато хто їздить на дачу. І ну, яким чином це можна було б совмістити, щоб і встигнути у себе на городі що зробити, і допомогти місту прибрати? Ну, я вважаю, що з 10 до 12 можна 2 часа завжди уділити городу, а потім... Сейчас день длинный, с 12 до вечера можно и на даче поработать. Я сам родом с Сычевки, знаю, что такое огород, так что все можно совместить. Мы же тоже в школе когда учились, и субботники были, и дома успевали все сделать. Так что все можно совместить, у кого есть желание, тот все сделает. А кто не хочет, кто на диване полежит, кто телевизор посмотрит, а кто захочет, тот поработает. Скажи, пожалуйста, Даниил, а зараз от закінчиться період школьний, так? Ну, тобто школа вже закінчиться, і розпочнеться літо. От ти як помічаєш, у нас в місті частіше коли? Коли немає гостей чи коли є гості? Коли немає. Угу. Ти вважаєш місто саме, воно чисте, так? Так. Да. Чи часто тобі доводиться прогулюватися за межами міста? І чи бачив ти такі місця, які потребують того, щоб туди прийшли активісти і поприбирали? Я ще навіть бачив, їх вже убрали. Я тут тільки літом їжджу з папою на велосипедах, десь в полі, там, десь в той місцевості, вокруг міста. І ми там проїжджаємо, тільки літом бачу. Угу. Так я туди не хожу. Угу. Так я во дворі гуляю, поки холодно ще. Угу. Ну а взагалі там так само розкидають сміття? Ну, не знаю. Не звертав на це увагу, так? Угу. А ви як вважаєте, от крім тієї території, яка знаходиться по вулиці Новобілярській, які ще місця в нашому місті, ну, такі, які потребують прибирання? От за гаражами. На въезде в город, где вот там тоже там очень много мусора. Где церковь, где поле, тоже очень много мусора. За церковью, я имею в виду. Ну, а в ту сторону я там не хожу. Потому что так, работа, дом, базар. А так, а вот эти, где вот вижу, да, очень много мусора. И вдоль дороги молодцы наши. Дворники, ну не дворники, а как не это служба, экослужба или как? Экосервис, да. Экосервис, да. Молодцы, убирают каждое утро, человек 5-6 вдоль дороги в одну сторону, в другую сторону, убирают, подметают, чистят, белят. Сегодня даже вот белили, красили там все. Это служба работает хорошо, да. Ну и люди должны тоже выходить, вот где гаражи. Он вышел за гараж, выбросил мусор, и все. Ну, не так, нельзя так поступать, нужно, чтобы... Чисто, там же тем более в Оржах есть контейнера. Просто в контейнере все. Так что все от людей зависит. Угу. У вас будинок в ОСББ знаходиться? Да. Так, Шевченко 5. Угу. А дети на Новобелярской 29. 26 или 29? 26. 26. Угу. Новобелярская 26, сусід майже. Ну, я тоже тут рядом.
За цей період часу, скільки ОСББ, чи змінилося ставлення людей до чистоти в своєму будинку? То у нас тільки-тільки от місяць. Організувалося? Так, так, ще... Ну, тобто не з 1 січня ні, у вас? Ні, ні, ні. Трохи пізніше організувалося. А ви там берете участь у створенні ОСББ? Входили до ініціативної групи? Жінка. А, жінка бере участь. Да, угу. І які ваші враження від того, як вже довелося взяти на себе фактично роль комунальників? А нічого не помінялося. Там уборщики, ну, в смысле, під'їзд убирається. Чисто, возле дома чисто. Так, все нормально, так, не, так щоб движення сильних незаметно. Чи не плануєте ви, наприклад, 8 числа взяти участь в, ну, тобто ваше ОСББ, чи не буде брати участь, ну, окремо прибирати територію навколо, тому що Шевченка 5, там навіть, я знаю, є активні жителі, які висаджують кожної весни, ну, незалежно від того, чи ОСББ, чи ні, то висаджують саме, квіти, да, там. Квіти. А я от... з тої сторони по... Де каштани ростуть. Uh-huh. Я, ну що, теж, от садили, поливали, з собаками вигулюють, собака. І це проблема, да, так, велика? Да, да. Є ще ж площадка напроти, там, вигулюють її там, ні, і не потрібно. Ні, ну площадка напроти, це взагалі спортивний майданчик має бути колись. А. Так. Ну так, так, так. Колись мав бути, ну, там навіть ворота поставили. Але щось не... Ні, не во дворі, а в сторону туди, де центр зайнятості. Там же ж поле пустое, там би собак би вигулювали. А так ми цвіти сажаємо. А зараз ви не обговорювали, так? Ні, виходити з ОСББ, ну там з активними жителями. Ні, у нас тихо, спокійно з цих... Нету зборищ, собраний. Ага, зборів поки що не проводили, так? Ні, не було, да. Ну, якщо будуть, будемо, звісно, участвувати. І перекопаємо, і посадимо, і цвіточки посадимо, і все. Щоб вдома красиво було. Угу. У вас там 3 під'їзди. 4. 4 під'їзди. Да. І напроти там такі старезні дитячі майданчики. Так, да, так, да, так. Да, да, чи немає у вас ініціативи якось там або звернутися до виконкому, або якимось чином, чи не обговорювали ви взагалі таку, ну, проблему? Розговору таких не було. Ну там діти, так, покращено, так більш-менш виглядає. Діти катаються і на каруселях, і на качелях. Конечно, бы хотелось бы такое, чтобы было как Химика 8 во дворе и Химика 10. Ну, она маленькая, там есть еще на Химике 14 во дворе тоже такой да, великий, да, комплекс. Да. Ну, конечно, такого бы хотелось бы. Но у нас детей, как у нас больше пожилые все, ну, взрослые, детей мало. Но все равно приходили бы, вот даже Данька с Настенкой, там, с внучкой пришли бы. Тоже поигрались бы. Потому что у них тоже во дворе там нету площадки. Немає. І на Шевченка 1 теж така, да, такий, да, майданчик, да, старенький. А ти як, Даніїл, оцінюєш, наскільки у нас в місті останнім часом з'явилися дитячі майданчики? І чи не ламають їх постійно? Постійно не ламають. Тобто їх построїли, вони в сохранності стають... Даже если что-то поломали, люди там какие-то, которые чинят это все, собираются и у кого есть время, просто чинят их. Угу. Вот площадка. А куди больше всего подобається? Ты в какие-то дворы ходишь специально на дитячі майданчики? Ну, есть один. Який? Іванова 22. Там в этом новом районе 2 детские площадки построили. Там одна есть маленькая. Ну, очень, говорят, маленькая, да удаленькая. Угу. Вона така маленька, вона для дітей, ну, до 3 років, мені здається. Тобі там подобається на ній кататися, да? Там ще будиночок є, да? Да, там хороша площадь. Я от туди недавно пішов, з мамою ми не ходимо туди.
Я с друзьями как-то пошел туда, и мы там ознакомились с этой территорией, я там еще никогда не был. И мне понравилось, вот я уже стал ходить там, приглашать. Як ви вважаєте, ну, наскільки для міста достатньо тих, того благоустрою, який проводиться? Ну, вроді би, все нормально. Нормально. Площадки є, вже так потихонечку і далі пойдуть. Новий дім, зараз, який здається, будь-який дім, без дитячої площадки його не підписують. Дороги є, тротуари зробили. Ну, все дуже добре. Кусты подрезаются. Ну, хорошо. Город сейчас, чтоб такое, когда приезжают приезжие, чтобы не хамили, не ломали. А так, ну и наши тоже бывает такое. То урну перевернут, то выкорчивают ее. Все, человеческий фактор, короче. А так? Достатньо взагалі урн по місту для того, щоб зберігати його в чистоті? Да, да, да. Вот сейчас по любой дороге, где не идешь, допустим, вот кто-то же идет, курит, если он выкурит сигарету, через 20-30 метров есть урна, можно выбросить, будем бросать в кусты или во что. А, достаточно урна, да. И сейчас новые поставили, они такие благоустроенные, но хорошие, так что нормально. Не так, как раньше эти стояли бетонные тумбы, чтобы водник не мог его поднять. А сейчас удобно. Привернули, выбросили. Раз, раз, раз. А так хватает. Везде. Сейчас по всем дорожкам, где не проходим, везде есть урны. Скажите, в вашем ОСББ, чи не будут какие-то окремые правила? Курить же в подъездах? Да. Ну, допустим, я сам курю. Но сколько 30 лет, я с 90-го года живу в Южном. У меня на балконе всегда была пепельница. И ни одна окурка я не выбрасываю. Но у нас есть такая в месте проблема. А стоишь, даже вот куришь, и ночью особенно сверху окурки летят. Угу. Есть такое, да. А вот особенно по химикам 16 проходить, там вообще тротуар утром весь в окурках. Ну, это, видите, как люди, это так относятся. А чи не зміниться у нас часом, наприклад, чи не буде іншого ставлення, іншого відношення до свого будинку, якщо буде створений ОСББ? От ця проблема з тим, що викидають сміття з балконів, у нас досі, на жаль, є. Є. А от і не тільки недопалки, але взагалі можете сміття викинути з балконів. Тому то йолку, то ще щось, да. Так, да. І чи ну, не зміниться, як ви думаєте, чи не будуть там управляючі ОСББ такими? Коли вони виростуть, може поміняється. А цих людей, що зараз, перестроїти тяжело буде. Ні, ну вони колись вже ж були такі, як Даніїл. І, можливо, теж було якесь певне поняття того, що... Я вважаю, що от нове покоління, то може це змінитися, а зараз ці навряд ли. Ну, дивіться, ми ж теж прибирали територію. Ну, ми всі прибирали, так? І ваше покоління, моє покоління. 10 прибирають, а двоє сорять. Є ж таке, є. Чи достатньо на зелених насаджень в місті? Так, да. І, кстати, потрібно... Подрізати. Мені здається, тінь не кругом. До речі, да, про підрізку. От тополя, вони вже старі, як вітер, ветки летять, це опасно. От потрібно такі, ліпа, кльон, такі дерева сажати. А от тополя, то желательно, звісно, їх потихонечку убирати. Каштани, от хорошо. От у нас он каштани вдоль нашого. Ну, заражені каштани, вони ну, боліють, да, да, да. Ну, це не тільки наша, не тільки в нас в городі. І в Києві навіть. Везде. І в Одесі теж саме. Ну, нужно платан, акацію даже ту же. Коли вона цвіте, пахне, це ж хорошо. І вона не боїться всяких цих болезней. А от тополя би желательно, щоб немножко з города потихонечку вбирати. Зараз іде активна обрізка дерев. Як, відео, ну, так як ви жили раніше в Сичавці, то вам не здається, що обрізання відбувається якимось не таким чином? Тобто, ну, так, вони жорстко всі обрізають?
под ежика некоторые деревья подседают, это действительно что неправильно. Но вот я считаю, что специалист должен быть. А подрезает кто? Кто? Ну мы дознаемся, у нас у нас. Кому дали ножовку, тот и пошел пилить. А, нужно, чтобы специалист был, хоть немножко человек разбирался. В тоже же подрезке те же, ну кусты, да, кусты красиво постригли, ровненько все. А вот деревья, да, нужно сухостой нужно убирать, а живые ветки оставлять. Это чтобы кто-то не так же вот взял и перепилил все. Нужно, чтобы как-то с умом к этому подходить. На 8 число призначена акція, вже буде відбудеться на 8 числа загальна міська. Ну, крім того, буде загальна українська акція 29 числа. І чи візьмете ви знову в ній участь, тому що от дві толоки відбулися зараз 8 числа, потім ще 29 числа. Може активісти ще оголосять яку-небудь акцію? Обов'язково. Будь тільки дають рекламу, в сенсі об'явлення, ми всі скором наша сім'я вся пойде. Угу. Будемо обов'язково. Ти теж збираєшся 29 да. числа? Я теж. Може, ще кого-то позову? Може, ще хтось прийме участь? Угу. Зараз ми всім містом готуємося до пляжного періоду. Як ви вважаєте, що потрібно, які умови потрібно створити на пляжно-парковій зоні для того, щоб сміття було менше? Я, якщо правильно сказати, вже два роки на морі, літом ні разу не був, не купався. А вони ходили, так. Так, я ходжу і я знаю, як це зробити. Не знаю вже куди, але потрібно ще десь побільше мусорок зробити. Тому що йдуть некоторые курят, думают, а я попаду за метр от него, попадают не туда, а и пошел дальше. Угу. Оно даже а летом взрывают периодически, да? А летом даже если солнце светит, попадет окурок куда-то, например, в поле высохшее, разгорится, придется пожарных вызвать. Да, так каждое лето происходит, у нас все время горят поля. И не один раз такое было. Постоянно, да. И ты думаешь, что мусорки спасут? Ну, не только мусорки, но еще и совесть людей. Совесть это тоже прекрасно. А может писать какие-то таблички такие, что здесь не сорят, например? Надо писать, как ты думаешь? Ну, чтобы думаю, люди знали. Надо. Надо, да? А ви як вважаєте, наскільки інформаційні стенди або листівки допоможуть зберегти чистоту? Помогут, звісно. Человек, когда посмотрит, у него же мысль появится, что не брошу сюда, а отнесу, выброшу в урну ту же, или в альфатер, или еще куда-то. Помогут, конечно. Особенно на пляже там, не знаю, там тяжелее будет расставить эти. А вот по дороге, что по этой, что там, где парк, можно было бы поставить какие-то плакатики, что типа. Береги свой город, соблюдай чистоту. Было бы, да, помогло бы. И человек почитал бы, подумал, ага, не буду бросать окурок, не буду бросать фантик там или еще что-то. Можно было бы, да. Говорять, в нашій країні все забороняють, але нічого не дозволяють. Ну, тобто, кажуть, тут палити не можна, а де можна, не показали. А як ви вважаєте, наскільки наше місто сьогодні, якщо тут не смітити, чи знайде людина альтернативу, де можна смітити? Куди можна кидати це сміття? От на пляжі, наприклад. Ну, на пляжі стоять же ж баки для сміття. Ну, пройти тих 50 метрів, або там 20 метрів, всегда ж можна. А не закапувати пісок, тут же ж окурок, тут же сигарету, там, або тут же ж покушали там. Потом же дети наши там уже купаются, внуки наши там уже. Все нужно, все выбрасывать нужно. Например, там маевки. Вот, например, возьмем маевки. Тут берут некоторые, приезжают. Как бы этот город рядом с морем. Сюда, конечно же, приезжают туристы. И не одна команда, а много. Даже жители наши выходят, честно. Да, на маевка.
ездит на даче, на коттедже, вот там на поле, особенно на поле в этом посадке, там есть на поле. Вот. И они берут, оглядываются, смотрят, никого нету. Они берут, специально берут себе, наверное, лопату, выкапывают это, мусор закапывают и уходят. Угу. Чтобы лишнее не таскать, руки грязные, чтобы не были, а так нельзя делать. Понятно. Дуже дякую за те, що ви сьогодні погодилися прийти до нашого ефіру. Так дуже неочікувані у нас гості сьогодні. Ми самі не ожидали. От, будемо сподіватися, що цю інформацію, яку почули жителі нашого міста, вони візьмуть до уваги. А ми з вами у програмі «Про тиждень» прощаємося, але буквально за кілька хвилин ми повертаємося на програму «Алою ТВ». Людмила Будуяну продовжить наш ефір, і ми будемо приймати ваші телефонні дзвінки, ваші пропозиції щодо того, аби толока прийшла більш ефективно. Не перемикайтеся, далі цікавіше.